Свято-Миколаївський собор у Бердичеві. Ось він такий. Мають бути якісь ікони. На стінах такі сліди, ніби від куль. Ось. Ось другий. Там. Зараз їдемо в костел Святої Варвари. Цей костел не такий старий, як цей монастир Босих Карменгітів. Ну і виглядає він так модерново. Ось костел Святої Варвари. Колись тут вінчався сам Бальзак у Бердичеві. Це є пам'ятка архітектури. Ось є табличка меморіальна. Те, що Бальзак тут з Евеліною Ганською обвінчався. Ось є також ось така невеличка експозиція. Ось споруджено на честь коронації чудотворної ікони Матері Божої Бердичівської. Відновлено в 250-ту річницю коронації ікони. Ось така експозиція, ось сам собор зі сторони. Він такий поштукатурений, має такий оновлений вигляд. Всередину заходити не буду, бо там здається йде служба. Да, йде служба. Люди там сидять, заважати не буду. Ось такий. Там позаду ще вже прибудова якась нова. На даху, до речі,
для обігріву води стоять. Зупинились ми на дорозі. Тут є така бесідочка. Зараз приготуємо їсти. Там курка в нас вариться, гречка. І знайшли трохи вишень. От, назбирали вишень і компот зроблено. Ось такий. Вишеньки. Там курка вариться. Гречка вже готова. Трошки відпочинемо, погріємось і вирушимо назад у дорогу. Ну, друзі, вже все готово. Тут у нас курка з кетчупом варилась. Тут компотик з вишень, смачний, а тут гречка. Ось так все виглядає. Ну і тут залишилось м'ясо, помідори, огірки. Тут вогонь гріємось. Ось я ще знайшов картоплину. Спробую її з'їсти. Тут валялась. Має бути смачна. Наступний пункт у нас райгородок. We'll be right back.
приїхали у Райгородок. У Райгородку нас чекає садиба Мазараки. Але наприкінці 18 століття в Райгородку було збудовано резиденцію, що належала невідомо чи Сарнецьким, чи Меленевським. І ось ви бачите все, що від неї залишилось. Згодом землі Райгородка отримав через шлюб Мечислав Людвіг Мазараки і стару будівлю він зніс. І замість старої будівлі побудував новий палац. Зараз він ще стоїть. Зараз зніму все, що залишилось від палацу, що був до Мазараки. Ось це флігель. А за ним був палац колись, який був зруйнований і побудований новий. Ось зараз ви його бачите. Палац Мазараки. Зараз він такий вигляд має. Не дуже за ним наглядають, майже не ремонтують. От. Рушиться, обвалюється. До деякого часу тут, можливо, щось і було. Ну, але ось якісь реставраційні роботи ведуться. Стоять ліса. Доволі таки велика будівля.
Подивіться, куди. Боже, страшно. Є. Класно. Ось така лісниця. Треба піднятися. Це все більше нікуди не прийду. Все замуровано. Звідси виходжу. Ось одна половина дому, вона зачинена. Інше повинен зміг прийти. Хотів попасти в іншу половину будинку, але там всі двері зачинені. Точніше, немає дверей. Down, down, down!
буде там там через коляску. Да, да. Походу так туди, а потім туди. Так має бути. Поїхали, по суті так сюди і так от. We'll be right back.
до Терехів, музей Джона Конрада. От. Джозеф Конрад. От. Але, скоріше за все, що музей не працює. Джозеф Конрад – це видатний англійський письменник. Субота, неділя, вихідні. Це ще не працює. Закрите. Зараз їдемо в Червоне. Там чекає нас палац Терещенків. Ось Андрушівський район. Блін, що я так вже кидати почав? Та вже ж, блін. А, ні. Макс,